Привіт! Ми з вами на каналі Естонської урядової програми і резиденці. Мене звати Христина Дідух. Тут ми з вами говоримо з українськими підприємцями, які зберегли та розвинули свій бізнес після 24 лютого. Ділимось корисними лайфхаками та тим, що допомогло вижити іншим бізнесам і точно допоможе вам. Коли війна закінчиться? У цьому році Що зробиш перше після перемоги? ми поїдемо в Харків і будемо відкривати. І перед війною, за 5 місяців до війни, ми переїхали в новий офіс і зробили повністю ремонт під нашу компанію. Це був дуже якісний ремонт, якісна споруда, будівля. І перше, що точно поїду до цієї споруди і буде намагатися відновити місце з всією командою, щоб ми заїхали туди знову. Це не такий ідеальний бізнесмен і не сторінка ідеального бізнесу. Там, де в нас все виходить з першого разу, в нас ріст тільки поступовий, правильний, без ніяких злетів і падінь і все решту. Знаєш, є ідеальні люди, є ідеальні підприємці. От мене що сильно порадувало сьогодні при підготовці до цього інтерв'ю, що ти не такий. Це вже круто. Мабуть, це якась відкритість або щось. Я вважаю, що так не буває ідеальних людей, ідеальних бізнесів. І якщо спочатку, знаєте, таке буває, коли нова людина приходить в компанію, або ти знайомишся з новою людиною, ти думаєш, невже такі люди бувають, невже такі супергерої бувають. Але ти потім розумієш, ти ж саме розумієш, коли приїжджаєш в нову країну. Думаєш, що там в Україні все так, а ось тут в Німеччині це все так. Але потім ти живеш декілька місяців і ти розумієш, що тут є свої бенефіти, тут є свої плюси та мінуси. І це також саме у людини і бізнесі. Я розумію, що немає ідеальних людей, окрім моєї дружини, звичайно. Я перепрошую, у Харкові дуже небагато практики української мови. Я, звичайно, навчався українській мові, але декілька слів, може, більше абзаців буде не тільки української мови. Скажи, будь ласка, йдемо до діла. Ти переніс своє виробництво. Чи маєш статистику по підприємствах, які виїхали, які залишилися? Тому що я їх шукала ще звіта, знайшла базову там, де 300 тисяч підприємців виїхало. Але офіційної статистики нема. Може, в тебе є? Я знаходжусь в декілька бізнес-клубів, і я можу сказати, що з України повністю переїхали ні один бізнес, ні один підприємець повністю не приїхав з України. Це всі коріння, команда, основна команда, вона залишилась в Україні. Але усі бізнеси, це, мабуть, добра справа, що всі бізнеси почали працювати більш на експорт, більш глобально, більш дивитися, що в Польщі, в Німеччині, в Америці, що не вистачає, і заповнити ці gaps. Тому я не вважаю, що це глобальна проблема для України, для українського бізнесу. Це, мабуть, є проблема для Харкова, або для цих міст, які не дуже безпечні. З Харкова так поїхало багато підприємців і бізнесів в сторону Западу. Усі ці підприємці кажуть, що після перемоги ми дійсно, і як і наша компанія, повернеться до Харкова. Слухай, розкажи, будь ласка, про свій досвід релокації. Тому що вона в тебе, наскільки я знаю, тривала в кілька етапів. З того, що сьогодні прочитала. Це Харків, Чернівці, потім Чернівці, Таллін. Офіс в Талліні в тебе є, а зараз ти в Штатах. Так. Як було?
Це не було ланцюжок, це було паралельно, і офіс в Талліні ми відкрили в 2015 році, і коли ми почали продавати по Європі, і офіс в Орландо ми відкрили, де я зараз знаходжуся, ми відкрили 1 січня, тобто 3 дні тому, але почали працювати над офісом у середині, у липні минулого року. Що стосується релокейту з Харкова, то майже весь релокейт з Харкова, з Витижності, так, вона приїхала до Чернівців. І це було доволі складно, тому що у нас є такі термопласт-автомати, у нас є форми, які займають дуже багато, майже весь мій стіл. Це у нас на цей екран вони не помістяться. І ми це робили в декілька етапів, може 4 етапи. Перший етап був саме перший, уже мій партнер Юрій, уже 6 ранку, 5 ранків почалася війна, і о 6 ранку ми вже шукали в Чернівцях в виробничній площі, щоб ми могли релокейтнути з Харкова на деякий час наші потужності, а потім і нашу команду. І перший груз поїхав вже через декілька днів. Ми вже знайшли вже площу наших партнерів, з якими працювали по виробництву. А потім кожного тижня з березня по квітень ми виїжджали по одної машини, вантажівці або легковою машинкою. А таким чином ми приїхали за 2 місяці у Чернівці повністю. Зараз ми розуміємо, що виробництво 500 тисяч квадратів ми можемо привезти за декілька тижнів. У нас це розроблена схема, тому що ми розуміємо, що треба бути мобільними зараз. Як і коронавірус, гнучкими, мобільними. Я вважаю, що в нас це добре все вийшло, тому що нічого ми не витратили. Звісно, витратили ми гроші, багато часу, але ми не витратили ніякого авторитету і кредиту довіри наших клієнтів, тому що всі клієнти, вони з нами. Ні один клієнт не сказав, що ми в Україні, пробачте, ми не будемо з вами працювати, а всі клієнти в 65 странах, вони досі з нами. Круто. А скажи, будь ласка, як команда зреагувала? Тому що в тебе більше 100 людей працює. Це hell of a job. Перевести 100 людей плюс сім'ї. А чи були турбулентності в команді? Зараз вже набагато більше, ніж 100. І я б це казав, так, це були раунди переговорів, що чому Чернівці, чому не Київ, чому не Вінниця, чому не Львів, і чому треба їхати з Харкова зараз, чому не можемо залишитись у Харкові. І це дуже непросте рішення, але я розумію, що безпечність і наша команда – це найвище, наш пріоритет, і ми не могли ризикувати настільки, хоча близько 30 людей зараз наразі перебувають в Харкові з нашої команди. Вони не в офісі, вони з домашнього офісу працюють, але більшість, звісно, приїхала в Чернівці, тому що виробництво дуже тяжко робити на ремоут, на віддалення. А чому Чернівці, до речі? Що був нетворкінг, були люди знайомі, які могли знайти, і більше всього ми у перші 3 дні ми знайшли квартири для нашої команди, тому що це будувався якийсь готель, який вони переобладнували під нас, під квартири, і ми зняли близько 40, мабуть, квартир для наших сімей, щоб ми і компенсуємо частину і цих витрат. Тому що це, мабуть, найскладніше було знайти не виробничі потужності, а де люди будуть жити в Чернівцях. Але зараз у нас завжди, знаєте, у нас це, ми коли виходили на експорт, у нас це було не настільки сплановано, як вважає кожна людина, яка думає, що треба виходити на експорт. У нас це вийшло
випадково. Саме випадково ми приїхали в Чернівці. Ми бізнес наче почали теж випадково, тому це може це випадок, може ні. Але зараз я розумію, що у нас немає офісу в Чернівцях або офісу в Орландо або офісу в Харкові. У нас є багато офісів, багато людей, тому що багато людей виїхали в Україну до своїх знайомих, до родичів, живуть у Києві, у Кривому Розі, у Львові багато людей. Тому зараз ми, так як велика кількість українських підприємств, зараз інтернаціональні і українські. Я не знаю, як це розуміти, коли в куточках України ми є. Зараз ми у 40 в різних містах знаходимося. Окей. Скажи тоді швиденько. Київ, Орландо, Таллін чи Харків? Чи Чернігів? Звісно, Харків. Харків це не тільки тому, що це моє рідне місце і місце всіх майже нашої команди, але це дуже потужний потенціал студентів, команди, а команда – це найважливіше. То, мабуть, треба офіс робити там, де є взагалі всі українці добрі, але є більш кваліфіковані, менш кваліфіковані. І нам дуже легко було в Харкові знаходити людей по цінностях, по цілям, тому Харків. А які цінності та цілі? У нас 5 цінностей, і я намагаюся їх прочитати одразу. Це відкритість, прозорість, відповідальність та проактивність, це гнучкість і партнерство. Тому найбільш важливі цінності для нас – це відкритість та прозорість. І ми вважаємо, що це різні цінності. А чому? Звучить ніби часткова тавтологія. Так, і це проблема, тому що люди розуміють по-різному їх, але ми інтерпретуємо, тільки я, але я як законодавець цінності в нашій компанії, відкритість для зворотнього зв'язку, відкритість для того, щоб слухати, відкритість слухати себе, колегу або клієнта, або ринок, відкритість для цього. А прозорість – це коли ми sharing is caring, тобто ми ділимося інформацією, ділимося своїми планами, ділимося проблемами, ділимося усім і перед тим, як щось зробити. В Харкові було легко шукати людей. Значить, в тебе є база порівняння. Яка база порівняння? Що в інших країнах? Поділись, будь ласка. Ми наймаємо зараз і в Америці, і в Європі, і в Україні, в Чернівцях, то не можу сказати, що це все залежить від міста, але в Харкові ми починали з пейнтбольного клубу 16 років тому дуже багато харків'ян знають нас як HR-бренд, як бренд роботодавця, тому що близько, 30% всіх харків'ян пограли в наш пейнтбол в нашому парку. І тому у нас дуже якісний пейнтбольний клуб був до війни. Зараз він чекає на перемогу, щоб продовжити можливість функціонування. Тому багато харків'ян знали, що Нетронік, це я грав там у пейнтбол, тому значить це добра компанія. І нам було легко знаходити нових людей. А зараз наш бренд у Харкові, він розчавився по всій Україні, і нам треба знову завойовувати ці багато зараз людей, вони кажуть, це в Харкові, це в Україні компанія, яка Нетронік, яка експортує 65 стран, яка допомагає армії. І у нас тут виробляєте в Україні, і дуже багато людей, вони не можуть повірити це, що так, є, це ми вже 10 років це робимо, а пейнтбол 16 років. Тому з цим в місцях, дуже в Києві, набагато важче наймати зараз. І що казати про Америку, то зовсім. А чому зовсім?
Тому що ми різні, тому що компанії з України зараз добра можливість для того, щоб наймати із України, тому що Україну всі знають, поважаються, захоплюються. Але у них є якийсь страх, що нестабільна компанія, а я зараз витрачу рік свого життя на компанію, вона кудись зникне. Тому це важко, але у нас є досить цікаві результати, які, наприклад, одна компанія з Америки, вона нам буквально перед Новим роком, вона запропонувала нам бути ексклюзивним дилером на території США наших продуктів. Тому вони починають вірити. Але американський ринок для нас дуже тяжкий. Якщо порівняти з Європою, також. А чому йдете туди? Тобто європейський ринок, він же також доволі великий. Яка різниця тоді між Америкою і Європою? Це хороше питання. В Європі на даний момент колись, коли ми починали експортувати, ми інвестували в рекламу у Європу і в рекламу в Америку. За півроку, або було 8-9 місяців, ми інвестували 2 мільйони гривень туди і туди. Ми продавали туди лазертаг, це обладнання для бізнесу, для підприємців. І ми отримали 75 клубів, які купували клієнтів в Європі, і тільки 3 у Америці. І тоді ми зрозуміли, що не будемо витрачати більше грошей в Америку, але ми зрозуміли, що Америці потрібен інший підхід, тому що американцям дуже важливо, щоб були поруч. Європейцям, мабуть, також важливо, щоб були поруч, тому ми відкрили у Талліні наш офіс. В Америці, поки ми не відкрили Орландо, сервісний центр, офіс, шоурум, було дуже тяжко. Тому в Америку ми йдемо не тільки в Америку. У нас найбільше продажі, якщо казати про лазертаг, це Японія наразі. Тому ми розширяємо наш експорт у різні країни, і Америка одна з них. Ми розвивали і в Європу 2014 року, перша продаж була у 2014 році, і в 2015 році ми зрозуміли, що нам потрібна юридична особа так у Європі, тому ми зробили невеликий, але у нас був нетворкінг, у нас були люди, які кажуть, що треба робити, і наші адвайзери, ми казали, Естонія на даний момент це оптимальна, і ми тоді зробили електронний є-резидент Естонії, ми робили фірму в Естонії, був челендж тоді від відкриттям рахунків для українців. Зараз це вже немає, наскільки я розумію, челенджа на зараз. Але ми працюємо так з 2015 року. Наша фірма стосується США. Ми працювали тут всі 4 роки через наших дилерів, які дуже допомагали нам продавати. Але зараз це стало зрозуміло, що з нашими 2 напрямками, з лазертагом та симуляторами, зрозуміли, що треба бути тут. І тому 3-4 місяці тому ми почали тут шукати офіс перших співробітників. І я думаю, що на ближчий рік я буду тут запускати цей офіс. Це не тільки бізнес-девелопмент, продаж, офіс, але і адаптація продуктів наших під локальний ринок. Але, звісно, це буде тільки маленький офіс на 3-5 людей, може 10 тут. Основний бек-офіс, основний офіс, всі процеси у нас відбуваються наразі в Україні і будуть там відбуватися, тому що, знову ж таки, найбільше, найтяжче і найважливіша задача для підприємця – це знайти команду, знайти спеціалістів, які також будуть розділяти цю ідею. І в Україні наразі це найлегше і найперспективніше. Тому що, до речі, велике інсайт для мене, що українці набагато голодніше. Голодніше з точки зору, що вони реально хочуть щось зробити, якийсь девайс зробити, який буде радувати усіх дітей або дорослих.
А ти фанат експорту. Це чути в кожному твоєму інтерв'ю. А чому саме експорт? От чому для тебе так важливо просувати саме цю ідею? Я вважаю, що Україна дуже багатий потенціал, дуже великий потенціал є, і просто ми думаємо так: українці, як ми можемо конкурувати з американцями, з європейцями, японцями. Але зараз усі, хто виїхали з України, на жаль, вони можуть самі відчути, що у Європі, у Америці, Японії не так все добре, що не всі якісь товари і особливо послуги не на тому рівні, які були в Україні. І я вважаю, що це якийсь внутрішній бар'єр, який нам заважає, але у нас є великий потенціал, і нам треба його відкривати, треба показувати усьому світові, що ми українці, що ми можемо зробити. Ми не тільки можемо добре воювати, але ми можемо дуже добре виробляти, розробляти, продавати, надавати послуги. І тож моя думка, що українці дуже зараз весь світ недооцінює з точки зору своїх продуктів. Тому експорт – це один із найшвидших варіантів, найшвидших варіантів і найлегших варіантів масштабування будь-якого українського бізнесу. Тому що ви можете виробляти набагато кращі продукти, ви можете краще покращити конверсію вашого сайту, наймати найкращих продавців, і це буде ви будете робити вищими ваші продажі. Але масштабування у географії, наприклад, почати продавати в Польщу, Америку, Японію, це найлегший спосіб, як на мене, масштабування будь-якого бізнесу в Україні. Ну, окей, тоді давай по галузі. В які галузі підуть перші закордонні інвестиції? Де вони будуть? За твоїм прогнозом. Я не дуже розумію всю економіку України взагалі. Але що тренди, які ми відчуваємо, це Tech, Defense Tech, це все технології, які нам допомагають перемогти саме зараз, і 100% будуть потрібні і після перемоги, тому що завжди ми будемо біля таких сусідів, не дуже вічливих, конкретно агресорів. І після перемоги, я вважаю, що також буде ця потреба не тільки з боку України, а з боку і Балтики, і Польщі, і всі Європи, і Америки, так звичайно. Тому я думаю, що одна з перспективних сфер зараз це Military Tech, це технології, які зв'язані з оборонною галузю саме зараз. Це не тільки там щось детальне, а це захист і кібер, і фізичний, і тренування, і все, що пов'язано з дефенсом, це вимушена, але тенденція. Можливість вести бізнес в Європі – це крута можливість, і вона на відстані витягнутої руки, насправді, від нас. Розкажи, будь ласка, як у 2015 році ти реєструвався? Як виглядало? Що тобі здавалося легким? Що здавалося інакшим? Де сірвались шаблони? От як це в тебе було? В цьому році я продовжував моє резидентство. Наші консультанти сказали, що в Естонії вам буде найвигідніше і найшвидше відкрити юридичну особу, і для цього треба зробити електронне резидентство. І це було дуже легко. Набагато чаще було відкрити рахунок у банку, але електронне резидентство було дуже легко. Я поїхав у Київ і за один раз все зробив. І потім спочатку ми дали заявку, і за один раз, за один візит у Київ ми все зробили. І ми почали працювати через декілька тижнів вже. Нам потрібно бути дуже комфортно для наших клієнтів. І інколи їм не дуже з точки зору грошей або з точки зору термінів, частина клієнтів, вони
не було комфортно працювати напряму з Україною, тому що ми намагаємось бути максимально комфортно для клієнтів, тому що ми самі поставляємо в Естонію, а всі товари, і потім для європейських клієнтів ми максимально все робимо, щоб вони не потрібно було там експортувати, імпортувати наші товари. Ми максимально робимо за них цю роботу, і потім відправляємо вже по самій Європі товари і консультуємо сервісний центр. Тому Естонія — це такий, як я казав, в Європі нам набагато легше продавати, якщо порівняти з Америкою або Азією. І одна з цих причин — це тому, що є у нас локальне представництво у Європі, у Талліні на даний момент, яке добуває довіру наших європейських клієнтів. Та в плані довіри стає набагато легше. У мене, до речі, був досвід з банками до війни і після війни. До війни це виглядало 4 місяці і всі можливі документи, які тільки потрібно у моєї фірми. Після війни я пішла в банк і за день відкрила рахунок для компанії. Я прямо не вірила, що це можливо. Тому що до того банк був чемпіоном з кількості документів, які треба було надати. Але зараз взагалі для українців, мені здається, що всюди зелене світло. В тому числі банківський рахунок відкрити дуже легко. І електронна резиденція, вона ввертає навіть кошти за реєстрацію компанії. Тобто, фактично, єдиний бар'єр, який лишився, це в голові. Тобто, ти безкоштовно можеш зареєструвати свою компанію і почати діяльність в Європі, відкрити банківський рахунок, все. Всі інструменти є. А далі експорт, діджитал, будь-яке масштабування, але масштабування, ріст. Оскільки я знаю свою експортну діяльність, ти почав з того, що тебе кинули. Так. А розкажи. Від першого вбиття. Так, це був наш партнер-дилер, який купував в нас нашу продукцію і сам продавав її. І ми працювали тоді тільки по Україні, продавали тільки по Україні. І, звісно, якщо є партнер, який розширює наш ринок, і він продає в інші країни, то ми цілком були за 2 руками. Майже це було півроку. Це сподобалося, але на десь 8-й місяць цей партнер сказав: Міша, а може зробити великий для нас заказ, тоді зробив, і я тобі віддам гроші, але потім. Він розвестив великий заказ, забрав з України. З України свій товар сам імпортував, експортував через свої фірми, але ми потім його вже 8, 9, 10 років вже не бачимо. Це дуже прикро для нас було, тому що ми всі витрати, які ми здійснили, це було порівняно з харківською квартирою, але він взяв ці гроші і досі ніхто не чує. Але добра новина в тому, що коли ми почали далі працювати, нам почали мені писати у Фейсбук і казали: а це ваш товар, це ви виробляли, це... Я кажу: так, але де ви це знайшли? А я купив у того дуже цікавого парня, який мені зараз відповідає. І я кажу: так, це ми виробляли, а що треба? А ми кажуть: нам дуже сподобалось, нам потрібно ще. І так ми розуміли, що у нас є якийсь новий океан, не тільки в Україні, у нас є потужності, можливості відправляти не тільки по Україні, а по всьому світові. Тому ми почали експорт ось такого не дуже цікавої події, але зрештою, якщо подивитись назад, це сильно прискорило нашу розвиток компанії, тому що були вже клієнти в інших странах, завдяки цьому хлопцю, який кинув нас, які казали: дайте ще. І так ми були вимушені розробляти стратегію на експорт, ми були вимушені розуміти, як це доставляти, як приймати платежі. І якщо в тебе є клієнти вже в якійсь Угорщині, Польщі, Іспанії або Америці, вам
точно ви за місяць або за тижні ви зрозумієте, як це все зробити, і впродовж першого півроку ви повністю налагодите цю систему. А що помінялося от з початком війни, тому що ти був на цьому ринку і до війни. Ти можеш порівняти от таке до-після. Що помінялося? Що кинулось в очі? Ми зараз також, хоч ми і є, продаємо 65 стран, по іншим, напевно, напрямкам ми тільки виходимо на нові ринки. То я відчуваю, як компанія, яка продає вже 10 років, може 8 років на експорт, і також само я відчуваю собі під таким напрямком, коли ми дуже маленький стартап, який проривається на дуже великих ринках. Тому, що я відчуваю, дійсно є велика підтримка зараз українців, і коли кажуть, коли ти кажеш, що з України, вони питають, звісно, а як, що ви працюєте в Україні і в Харкові, ви працюєте, продовжуєте працювати, і що ви відправляєте, експортуєте, це дуже для них цікаво звучить, тому що вони дивляться новини, а вони думають, що в Україні або всі воюють, що і правда наразі є, тому що ми всі воюємо на різних фронтах, або немає спокійного життя там, що то також немає спокійного життя, і вони не розуміють якось це, і товари, які ми відправляємо їм в Японію, мечаться. Так. І зараз не тільки із-за війни, але хороші новини з фронту дійсно допомагає, тому що вони дають зрозуміти, на який потенціал українців, і вони готові працювати, інвестувати. Хтось хоче тільки допомогти, і це добре, а хтось бачить це стратегічне партнерство. І як ці партнери з Америки, про яких я розповідав раніше, вони саме бачать нас стратегічне партнерство не тільки з того, що у нас війна, а за тільки просто я думаю, що війна – це як каталізатор цих процесів, яких і так Україна мала бути пройти. В бізнесі також. 100%. А знаєш, в тебе дуже крутий шлях. Ти, я так розумію, що починав ти з виробництва обладнання для пейнтболу. Далі був лазертех, далі експо, а зараз мілітарі-тех. І ти постійно говориш про команду. Постійно команда. Найважливіше команда. От переконай людину, яка нас зараз дивиться, чому команда? Скептика бажано. Прямо такого дуже скептика. Я думаю, що це яка є підприємця, тому що спочатку ти думаєш, що ти найумніший, що ти знаєш краще за всіх, і потім, коли перші проблеми, перші недачі, то ти розумієш, що щось не так, що моя картинка не повністю реалістична, мабуть. Мене дуже захоплює то, що для мене найважливіше, ніж навіть прибуток, це коли люди в моєї компанії роблять щось, такі проекти, які мене дуже захоплюють, знову ж таки. Найважливіше для мене це шукати і розпаковувати таких людей, які можуть принести суперрезультати, і я дуже радий, якщо вони теж навіть здобувають результати без мене. Моя думка, що підприємець – це така людина, якій треба зібрати команду і не заважати їй робити те, що вона може краще всього. Тому що неможливо бути спеціалістом у всіх сферах, і я хочу вважати себе спеціалістом у команді і тільки в цьому. А є люди, спеціалісти технологіях, є спеціалісти продажу. Наприклад, я не думав, що у Харкові є спеціалісти по продажу корейцям. Але це дуже цікаво, що є конкретна людина в нашій компанії, яка має experience, має досвід у тому, що як проводити зустрічі із корейцями в тому самому, що є там сирники, що є булава, що є ресторан, що є як показувати виробництво. І це все є, і в мене того не було. І коли 10-й раз ти розумієш, що є люди, які
на голову ви ще можете зробити якийсь проєкт про продукт, то після 10-го разу ти розумієш, що треба займатися то, що в мене краще виходить, і не занурюватися у кожну сферу і вважати себе самим розумним і самому тягнути все. Це класична сфера, що треба наймати людей і не казати їм, що робити, тому що ми наняли людей. Джобс. Стів Джобс. Сильна, але ні, це Джобс. Я знаю, що в тебе був директор з розробок, який працював на тебе, потім на твого конкурента, потім пішов ще кудись далеко працювати, мабуть, вже на себе. Так от, такі кейси в тебе віру в людей не підривали? Як ти себе почував після того? Що ти робив далі, щоб такого не було? Чи в тебе зараз засоби стримувані противаг? Чого? Наприклад, чи ти не даєш всієї інформації, чи дуже сильно ділиш посади? Що ти робиш, щоб такого більше не було? Ні, я продовжую довіряти людям, хоча є якісь інструменти, які стримують мене з точки зору безпеки, але ні, ми продовжуємо довіряти людям, в нашій компанії особливо. І цей кейс мене вчив, що бувають і інші випадки, але одна з цінностей наших – це проактивність і це відповідальність. І я вважаю, що якщо так трапилось, то що я не так зробив. І після того кейсу у нас за останні 5 років у нас не було таких кейсів, таких випадків, що перейшов і хтось заробив там іншу компанію. Тому я вважаю, що це був дуже цінний урок для нас усіх. І ми зробили дуже хороші висновки з цього. І дійсно, я розумію, чому люди зараз і тоді, а зараз ще краще. Я розумію, чому люди так роблять, чому їм не вистачало розвиватися внутрі нашої компанії. І я вважаю, що за останні 5 років не було таких кейсів, тому я вважаю, що ми змінили корпоративну культуру і відношення до партнерів, для кожного колега є партнер. Ми змінилися, хоча це тільки починається, може через 10 років це фінішує. Формування команди з нуля для чайників. Перше, це треба знайти людей, яким цікаво, які це дуже сильно по софт-скілам, а потім вже шукати по хард-скілам. Тому що важливіше, дуже тяжко зробити спеціаліста хорошою людиною, але дуже легко зробити з хорошої людини хорошого спеціаліста. І це найважливіше, мабуть, тому що ми працюємо у компанії 8, 9, а зараз 12 і 15 годин на день. І ми працюємо з цими людьми навіть на віддаленні, і нам потрібно, дуже важливо бути комфортно, почувати друг друга в безпеці, і потрібно було цікаво іншому, тому що найвища мотивація для дуже ефективних людей – це працювати з такими ж людьми, які вони є. І це найперше, тобто шукати людей, які одразу сильні по софт-скілам, по комунікаціям, по вічливості, по етиці, по розвитку своєму, по навчанню. І потім вже на ваших співбесідах, на інтерв'ю, потім вже питати, яку мову програмування ви знаєте, і як підвищити другу конверсію. Друге, це, я, мабуть, піду по нашим цінностям, це бути максимально відкритими до іншого, і для себе, і для іншого, тому що ми із командою, з моїм асистентом, і з моїм нашим виконавчим директором, з моїм партнером, у нас є регулярні ретроспективи, коли ми друг з другом ділимось нашим зворотнім зв'язком, і я вважаю, що це дуже важливо, тому що якщо ми не будемо на навчальних етапах давати зворотний зв'язок друг другу, це приведе через рік, а може через місяць до дуже великих проблем може в колективі, а може з клієнтами, може з ринком, може з компаніями, може з самою компанією. Це друге. Тобто це зворотній зв'язок і відкритість
зворотному зв'язку. Третє, відносно компанії, я думаю, що тут важливо, тяжко поставити які пріоритети, тому я не буду зараз, мабуть, по пріоритетам ставити, але треба наймати людей і довіряти їм. Тому що ще 7 років тому мій HR казав: Міша, навіщо ти найняв директора з продажу, і йому каже, що треба робити. Звісно, він щось не може робити так, як ти хочеш підприємець, але це тільки тому, що ти надав йому правильну інформацію, щоб він міг її використовувати і приймати рішення так, як ти думаєш правильно. Четверте, що важливо, це бути в єдиному інформаційному полі. Дуже часто підприємець або керівник, керівник, він може бути десь на виставках, зустрічатися з цікавими людьми, бути на тренінгу, а потім за інформацією приходить до компанії і кажуть: так, це що треба робити. Але його підлеглі, вони не розуміють, тому що вони в іншому інформаційному полі, а вони і так працювали, а к ним приходить якийсь засновник і каже: все треба змінити. І я вважаю, що це тільки за того, що ми не в одному інформаційному полі. Тому я у своїй компанії я веду спеціальний канал, там, де ділюсь, що з кожної виставки, кожної зустрічі я ділюсь, записую зараз відео. Раніше це було виступи внутрі компанії, зараз я записую відео, що це було, чому це для нас важливо, що було цікаво, як ми можемо це використовувати. І всі події, які у мене тут знаходяться в Америці, я ділюся ними з Україною, тому що інакше ми будемо не тільки через океан і в іншу сторону землі, але і лідерів. З одного боку, треба наймати людей і не заважати їм, а з іншого боку, потрібно, якщо я хочу щось змінити в своїй компанії, треба починати з себе. Тому це може не зовсім пряма зв'язок між цими двома, але якщо я хочу змінити щось у якомусь департаменті, спочатку повинен показати, що я конкретно змінюю у себе, як я змінююсь відносно цього департаменту продажу, і потім це автоматично, або я змінюю якісь цінності, або цілі, і потім це автоматично буде змінюватись в кожному департаменті, який знаходиться в нашій компанії. Це не по пріоритетам, але я дійсно фанат команди і вважаю, що 50%, може навіть 60% часу, який витрачає підприємець, засновник, потрібен вкладати, інвестувати в свою команду, в найм, в розвиток своєї команди. Де ще 40? Де ще 40%? Це стратегія, це продажі, тому що дуже тяжко розвивати компанії, які засновник не полюбляє або не може продавати на своєму рівні, або на нижчому рівні. І дуже багато, звісно, продукт у нас, розвиток продукту, як, знову-таки, стратегія. Тому команда, продукт і продаж. Але продаж, до речі, в наших ринках я фанат маркетингу більш, ніж продажу. Це не значить, що я не люблю продаж, але я вважаю, що маркетинг – це постійні продажі, і за рахунок маркетингу можна масштабуватися швидше, ніж тільки за допомогою продажів. Це досвід моїх бізнесів B2B і B2B бізнесів, B2C, можливо, там і інша справа. Так. Маркетинг в Європі, в Штатах, в Україні. Відрізняються інструменти, які застосовуєш? Чи в тебе, чи більш-менш однакова модель продажу і просування товару? Дуже схожа. Маркетинг в Україні, Європі і в Америці дуже схожий. Є невеличкі акценти. Якщо кажуть, що про Японію, то там нам і Америку, це віддалені такі континенти, страни, то нам
доволі тяжко там без локальних дилерів, які допомагають нам продавати локально. І у Франції, Японії, в Америці, на більших наших ринках, у всіх цих ринках є дилери локальні, які кажуть, це дуже добра стратегія, але ми ось так його адаптуємо. Але 80% вона не відрізняється. Ось такі ж фотографії ми використовуємо в Україні, такі бластери ми використовуємо в Україні. І в Харкові такі бластери є. І ось тут в Орландо, за 20 хвилин від мене, є найбільший лазертаг-клуб во Флориді. І він використовує ті саме такі ось наші бластери. Тому не сильно відрізняється. І це добра новина для українських підприємців, тому що вони можуть доволі швидко масштабуватись, використовуючи вже існуючий маркетинг, який у них є для України. А коли вони бачать наші суперякісні сайти і все решту, вони дивуються і купують, чи вони просто дивуються? Ну, не усі. Звісно, нам потрібно бути схожими на них, тому дилери нам допомагають з цим. Інколи це дуже красивий дизайн, їх вони побоюються цього і кажуть, ні, нам треба щось, що ми до чого ми звикли. Тому цілком це не маркетинг, це не one time якийсь payment. Це це довга справа, довга історія. І, мабуть, ми Європу продаємо вже 2015-2014 року. І, мабуть, один з найважливіших, що ми продовжуємо наш маркетинг досконалювати, і в той же самий час ми продовжуємо адаптувати їх під локальний ринок, але знову ж таки 80% маркетингу він є спільний для всього світу. 3 поради підприємців. Ладно, 3. 3 поради підприємцям, які відкривають свій бізнес. Спочатку знайти команду або партнера, а потім думати, що ви будете робити. Тому що коли ви почнете робити, точно зміните свою точку зору, продукт, товар. Як ми починали з пінбольного клубу, а зараз займаємось мілітарі, ми ніколи не думали про це, але найважливіше, що у нас є партнер, в мене є партнер, у нас є команда, і є люди, які працюють з нами 15, 14 років, 10 років, і це важливіше, ніж якась конкретна сфера, ринок, тощо. Це перша порада. Друга порада – це не боятися одразу будувати глобальний бізнес, працювати не тільки на Україну, а будувати таке, що може бути цікаве і Європі, і всьому світу. І третя порада – займатися тим, що вам подобається, тому що я не вважаю, що навіть зараз я працюю, як і ти. Я думаю, що в мене не одного такого робочого дня, тому що все, що я роблю, це мені дуже цікаво, і це великий, навіть коли є дуже важкі дні, і як 24 лютого, це також тренажер для нас, і я вважаю, що кожна наша компанія, мета це знайти, і зробити так, щоб кожна людина в нашій компанії робила те, що йому цікаво. Скажи, будь ласка, про свою команду підтримки. Про партнера, про дружину, про брата. І ще маєш, я просто більше нікого не знаю. Команда підтримки, це цікаво звучить. Треба розуміти, хтось тут. Мабуть, це точно партнер. Це Юрій, з яким ми познайомились 15 або 16, або 17 років тому. І я прийшов на роботу, працював інструктором підпольного клубу, і потім ми стали партнерами, і потім рівноправними партнерами. І працюємо останні 15 років партнерами вже, може 14, я забув. Дружина, яку ми познайомилися у 18 років, і скоро буде півжиття, як ми знайомі. У нас 3 дочок, один з яких кіборг родився, він народився слуху, і ми в Києві імплантували йому спеціальні речові процесори, які допомагають слухати. Він навчається зараз по спеціальній школі, навчає говорити. І це також для мене підтримка, тому що я
коли бачу, як можна бути щасливими, це мене це надихає. І велика частка, мабуть, мій брат живе у Берліні, десь 2 рази на місяць я з ним розмовляю. І останнє, але не останнє по популярності, це, звісно, моя команда. Це, дійсно, люди, яким цікаво, з якими мені дуже цікаво розмовляти, бути поряд, відпочивати, цього року не дуже легко. Але, і, звісно, я з ними проводжу 10 годин на день зараз, і мені це саме найважливіша підтримка, тому що ми на одному рівні. Звісно, ми якісь є питання, які ми споримо, але домовляємось. І це найважливіша підтримка, яка є наразі.